Зараз семеро студентів першого курсу історичного факультету пишуть листи військовослужбовцям. Вони два тижні плели чотири маскувальні сітки розміром 4 на 8 метрів. Пише лист 18-річна студентка першого курсу історичного факультету Ірина Паньків. Ми пишемо про щось нейтральне, тобто де ми навчаємось, як в загальному проходить наше студентське життя, про наші особливості. Третій рік плете сітки студент історичного факультету 20-річний Денис Луковицький. Хлопець розповів, що за цей період зробив 8 сіток. Ми робимо це просто так. Само собою нам приємно, коли нам надсилають різні фотографії, коли нам надсилають грамоти, зокрема, подяки. Власне, і прапор нам надсилала 80-та бригада. Це справді дуже приємно, тому що ти розумієш, що це ти робиш не просто кудись там і немає відповіді, а ти розумієш, що це реально допомагає. Плете сітку розміром 4 метри на 8 першокурсниця Анастасія Качунь. Ми один квадрат плетемо 2 години. Ну, це не дуже важко, емоції, звичайно, що повинні бути позитивні, оскільки ми робимо дуже добре діло. Викладач педагогічного університету, кандидат історичних наук Володимир Бориславський був мобілізований у 2015 році. Служив рік 56-й окремій механізованій Маріупольській бригаді. Коли я був на сході, то проблема з маскувальними сітками була однозначно, тому що їх не встигали, відповідно, держава ще не встигала їх закупляти в достатній кількості, і вони були потрібні. Ці маскувальні сітки, які ми мали, це все були саморобні сітки, відповідно, їх волонтери робили і передавали нам. Ця ініціатива студентська про те, щоб робити сітки, передавати їх на схід, вона має два значення. Перше, хлопцям вони потрібні. І другий момент – це нагадування суспільству про те, що десь там на сході йде війна. Це археологічний музей історичного факультету, який зараз є волонтерським центром. Тут студенти готують матеріали та зберігають маскувальні сітки. Як виготовляють сітки, розповів доцент кафедри історії України педагогічного університету Володимир Кіцак. За його словами, собівартість однієї сітки в середньому 250 гривень. Наразі Грактовська церква дістала нам, ну, по великому рахунку, там, мабуть, 1,5 тонни тканини. Ось і далі біла тканина, ми відкладаємо окремо, вона йде на зимові сітки, вона такою залишиться. Тканина та, яка має колір, байдуже якого вона віку, якого вона стану, фарбується на зеленуваті, коричнуваті кольори. Зовсім недавно подзвонили до нас десь в квітні, кажуть, хлопці, передайте сітки. Кажу, слухайте, в нас тільки білі. Він каже, передайте, які хочете, тому що організували новий взводний опорний пункт, і снайпери з сусіднього горба, росіяни його прострілюють. Нам треба, каже, хоч чимось накрити окопи, щоб снайпер не бачив цілі. То ми от весною передавали білі маскувальні сітки. Тепер навзаєм їм передаємо вже зелені, ті, які вже дозволять гарно замаскувати потрібні точки і для спостереження, і для секретів, і для покриття бронетехніки, і ще багато іншого. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.